Пішов запис, правильно? Так, а як ми можемо... Скажіть, будь ласка, хто у нас... хто у нас хост, хто у нас ко-хост? Я хост. Все, окей, добре. Ми ко-хости, так? І записується з твого екрану, вірно, Майк? Так. Але я думаю, що ми можемо поки що не демонструвати, то нас не буде видно. Поки я вас представлю, давайте, а потім зробимо демонстрацію. Так це не буде. Добре, тоді я зупиняю поки що поділ. Так, давайте так. Так. А точно по цьому лінку люди прийдуть? Бо тільки ми. Якось так мало. Є вже 36 учасників. Ага. Ага, все, то ми не бачимо. Все, хорошо. Чудово. Я побачила наверху тільки нас. Добрий день всім, добрий вечір. Давайте через хвилиночку будемо розпочинати. Так, доброго вечора, учасники. Доброго вечора всім. Думаю, що тут у нас є також і ком'юніті із CFO Club, і з KCE. Доброго вечора. Ми сьогодні зібрались розглянути тему, складний для нас, для всіх час. Київська школа економіки намагається зараз підтримувати бізнес, підтримувати керівників своїми продуктами, вебінарами в тому числі, та надавати відповіді на ті питання, з якими ми всі стикаємося. Сьогоднішній вебінар, він буде присвячений тому, як вцілити і розвивати власний бізнес у воєнні часи та після. Я хочу представити вам нашого професора Київської школи економіки та президента CFO Club Михайла Калісника. Михайло, да, добрий день. Доброго дня, друзі. Доброго дня, Валентина. Передаю зараз вам слово, тільки хочу повідомити, будь ласка, записуйте всі ваші питання в чат. Я буду озвучувати їх в кінці або під час нашого вебінару. Михайло, передаю вам слово. Доброго дня ще раз, друзі. Мені дуже приємно, що ви вирішили інвестувати свій час скажімо, такому майстер-класу, який ми пропонуємо від Київської школи економіки. Я радий бачити вас всіх. Якось трошки незвикло в тому форматі, що я не бачу ваших фотографій і камер. Так, взагалі-то в Zoom ми завжди звикали десь до такого варіанту. Але я бачу, що по кількості вас уже разом з нами 55 чоловік, тому я буду сподіватися, що ви десь там є, чуєте мене, бачите мене. І дійсно хочу побудувати нашу з вами розмову у наступному вигляді. Я трошки зараз розповім вам про ті якісь останні находження, findings, як то кажуть наші, в тому, що змінилося в економічній системі, в економіці країни в момент, коли вона перейшла працювати на військові рейки. З другої сторони, я буду час від часу переключатися, я маю презентацію, яка показує якісь мої поради на той рахунок. З другої сторони, я можу переключатися також на результати дослідження, анкету, котрого вас попросили нещодавно заповнити. Я отримав 40 відповідей моє дослідження, як працюють підприємства в часи економіки. Всі ці відповіді – це все-таки репрезентування, мабуть, більше такого не самого малого бізнесу. Я продовжую отримувати анкети і сподіваюся, що таке дослідження, воно викристалізується у ще кращий вигляд, фактично. Але щоб я дуже часто не переключався між системою Google, де дослідження знаходиться, і PowerPoint, в якому у мене готована презентація –
Я, мабуть, спочатку буду працювати трошки більше з презентацією, а пізніше покажу вам результати дослідження. Вони ще не остаточні, як то кажуть, ще вимагають і обробки, і, можливо, знаходження всередині якихось взаємозв'язків, яких ми навіть не знаємо або не підозріваємо на сьогоднішній момент часу. Мені так здається, що все це буде дуже цікаво, щоб розуміти, де ти знаходишся в даній системі. Ну, а поки що я вам покажу певні узагальнення, які я вже встиг оформити у вигляді, власне кажучи, презентації, у вигляді PowerPoint. Зараз мені треба хвилиночку для того, щоб його заповнити, щоб запустити презентацію. Так. Так, секунду. От таким чином. Тепер я можу поділитися екраном. Знову ж таки, на всякий випадок перепитаюся, чи видно екран, чи видно зараз PowerPoint. Видно, видно, Михайло, все видно. Видно. Отже, ми будемо говорити з вами про військову економіку, як в ній функціонувати, як вціліти і як розбивати власний бізнес у військові часи, ну і зрештою опісля. Я вирішив побудувати свою презентацію на декількох пунктах. Я спочатку покажу, що твориться у макроекономіці, коли в країні відбувається війна. Потім покажу, власне кажучи, які зміни відбуваються в продажах компанії і на ринку. Далі, оскільки все-таки фінансиста за фахом у мені вбити неможливо, то насправді ми будемо говорити з вами про витрати і про грошові потоки у військовій економіці. Я дуже коротко, буквально концептуально згадаю, як мої клієнти зараз реконструйовують свої бюджети. У випадку, якщо потрібно перейти на військові ланки, на військові рейки, що з капітальними бюджетами, ну і зрештою, які можуть бути зміни у менеджменті, що там у нас з вами є головне. Як я вже казав, починаємо ми нашу з вами роботу із макроекономіки. Макроекономіка – то завжди, як кажуть, погляд орла. Японці мають таку приказку, що хороший менеджер на кожну проблему повинен подивитися очима трьох звірів. Поглядом орла – це зі стратегії, з точки зору макро, з точки зору країни. Поглядом, допустимо, комахи – це таке фасеткове, дуже детальний погляд. І поглядом риби – широкий-широкий погляд, що справа, що зліва знаходиться. От у нас з вами погляд орла на макроекономіку, що відбувається у нас в країні. Ну, перш за все, очевидно, ніхто не хотів військових часів. Ми, власне кажучи, їх якось очікували, не можна казати, що ми повністю були до них не готові, але от уже зараз ми з вами більше 40 днів існуємо в таких дуже тяжких умовах, так, і, власне, маємо падіння бізнесу на 30%, на 35%, навіть дехто каже більше. Ну, по яких частинах, по яких причинах у нас це відбувається? Перше, географічне розташування. Частина бізнесу у нас знаходиться на тих територіях, де зараз тривають військові дії. Частина дуже вагомих підприємств, вкладників до нашого ВВП країни, взагалі знаходиться в області найжаркіших дій. Фактично, це один із факторів падіння нашого бізнесу. Друге, це те, що частина бізнесу, власне кажучи, є такі, які вимагають значних капіталовкладень. Ви знаєте, що є бізнес з легким балансом, і є бізнес з тяжким балансом, так? Машинобудівні, металургійні заводи – це традиційно підприємства з тяжким балансом, в той час як консалтингові фірми, адвокатські компанії, тощо, це є компанії з легким балансом. І от релокація компаній з тяжким балансом насправді деколи практично неможливо, а деколи дуже складна. І з-за того також маємо падіння. І ще одна річ, є частина бізнесу, яка зазнала кардинальних змін в ключових елементах бізнес-моделі, чи в компанії був зруйнований логістичний ланцюг, чи виник брак компонентів, матеріалів, праці, капіталу, тощо. Це ще одна із причин, чому ми маємо падіння в економіці.
Врешті-решт, є частина така бізнесу, яка припинила своє функціонування просто через нездатність менеджменту і власників приймати рішення в нових економічних умовах. Тобто їм зараз тяжко функціонувати, вони вирішують бізнес призакрити, якщо є така можливість, почекати до кращих часів. І оце все разом складає наших з вами 35% падіння в економіці як такій. Ну, чи насправді це дуже для нас тяжко, от тут виникає питання. Давайте насамперед подивимося, з чим ми воюємо і з якими економічними ресурсами ми воюємо. Насправді, мені в свій час, ще в довоєнні часи, дуже імпонував такий канал, як Discovery Channel, який показував так звані війни економік. Він розглядав історичні битви, історичні війни, історичні баталії і показував, як економічні системи різних країн в ці битви входили. І от, скориставшись цією аналогією, можу сказати, що в війні у нас перемагає та країна, економічна система, котрої більш потужна і котра працює більш ефективно. Ну, давайте дивитися, що ми з вами маємо. Ми маємо ВВП Мордору на рівні, як ви бачите, 1,483,497 мільйонів доларів. ВВП Сполучених Штатів на порядок більше. Якщо дивитися, власне кажучи, і порівнювати, то виходить, що країна, у котрої ВВП складає 7% від іншої розвинутої країни, вирішила, ну вони ж вважають, що вони воюють зі США і НАТО, так, не з Україною в даному випадку, вирішила потягатися з країною, обсяг економіки котрої, ну скажімо так, в півтора десятки раз перевищує, власне кажучи, її економіку. Сукупно, якщо брати, наприклад, всі країни, які допомагають зараз Україні у військових діях, а серед них США, Японія, Німеччина, Великобританія, Франція, Канада, Іспанія, Нідерланди, Польща і, звичайно, країни Прибалтики, Литва, Латвія і Естонія, то оця економічна система, вона в 28 раз перевищує відповідний показник агресора. Наш внесок у цьому випадку, як ви розумієте, досить маленький. На жаль, як не крути, а економіка України – це є всього-навсього менше 0,5% від сукупної економіки, наведеної вище країн. Ну, але ми з вами за те, як то кажуть, найбільше вкладаємося на 100%, вкладаємося людським ресурсом. І ті жертви, які вже понесла Україна в понесла Україна в цій війні, вони є невідновні, вони є, як то кажуть, мабуть, найжахливішими і найстрашнішими у цьому випадку. Тому не можна казати, що наш внесок в цьому відношенні є невеликим або маленьким, або ще якимось. З другої сторони, ну з ким ми воюємо? Бачите, дуже часто потужність економіки визначають за допомогою чарівного показника ВВП на душу населення, GDP per capita. І от дані Світового банку найсвіжіші, вони торкаються 2020 року, 2021 рік вони виведуть десь приблизно в середині літа цього року, так Банк Світовий трошки з даними сповільнюється, він не завжди приводить їх дуже свіжими. І от подивіться, насправді найвищий розмір ВВП на душу населення – це 175 тисяч доларів, це Ліхтенштейн. Мінімально в рік товарів і послуг виробляє Бурунді 239 доларів аж, середнє 10918, ну Росія. Росія на рівні середнього, коли є ще нафтопродукти у неї, а вони 3/4 її ВВП, відповідно, у нас з вами складають. Україна сама по собі, звичайно, не має надто високого ВВП, а тепер він ще й впаде цього року, впаде достатньо сильно. Але, ну, завдяки допомозі інших країн, ви тут бачите, Сполучені Штати, 63 тисячі ВВП на душу населення, Великобританія, 41 тисяча, Німеччина, 46 тисяч, Польща, як-не-як, 15 тисяч, ну, Албанія, Турція і Грузія просто наведені для порівняння, країни, які або близько від нас, або, як ми вважали, вони не надто сильні в економічному плані. Ну, насправді, судячи по цифрах, це, звичайно, не так. Отже,
Ми насправді з вами навряд ли чи можемо вижити в економіці в військові часи без допомоги наших колег і друзів, які тепер в світі ми якраз встановлюємо, хто є хто, хто більше друг, хто є менше друг. Ну але з точки людської сили, насправді, все-таки я думаю, що все буде гаразд, і нам вдасться насправді показати власне всьому світові, що Україна – це щось трошки більше, ніж просто матеріальні ресурси, як такі. Ну, я в цьому впевнений, щонайменше. Так виходить. І дивіться, криза – військові часи. Я дуже люблю цитувати Генрі Грема Гріма, англійського письменника і драматурга, а заодно і британського розвідника в старі часи, котрий колись сказав таку річ, що насправді це не криза, це просто гроші уповільнили свій обіг. Ну, це він сказав про кризу. А чи можна так казати про військові часи? Що у військовій економіці у нас з вами утворюється? Як там вся система у нас з вами функціонує? Від чого вона залежить у нашому випадку? І дивіться, для того, щоб пояснити, це я скористуюся старим як світ, достатньо відомим рівнянням Ірвінга Фішера. Американський економіст Ірвінг Фішер ще в 30-х роках 20-го століття насправді попробував дати взаємозв'язок всіх товарів і послуг, які виробляє країна, у взаємозв'язку з кількістю грошей, які обертаються у цій країні. По рівнянню Ірвінга Фішера грошова маса грошей, які є в обігу, вона може робити декілька оборотів на рік. Він позначив цю кількість оборотів буквою V, velocity. Так, от вони мають дорівнювати сумі продуктів, товарів і послуг, вироблених в даній країні. Ну, пізніше це назвали ВВП, просто в часи Ірвінга Фішера цього показника ще не знали. От на тому найпростішому такому рівнянні, в принципі, непогано пояснити, що твориться з економікою у військові часи зараз. Відразу зазначу такий факт, що економісти, макроекономісти, монетаристи придумали і більш досконалі, і більш складні рівняння, ніж то, що я написав. Все-таки це рівняння 30-ті роки, воно достатньо таки давні насправді. Ну, наприклад, дехто із них перекидує монетарну масу в другу сторону в знаменник і починає вимірювати співвідношення монетарної маси до ВВП. Дехто із них будує ще якісь додаткові більш складні підходи. Ну, нам елементарно на пальцях для того, щоб пояснити, що твориться із сучасною економікою, в принципі, вистачить навіть і цього рівняння. Отже, ви розумієте, настала війна, до того рівновага М помножити на В, тобто гроші помножити на кількість їх оборотів, дорівнювали сумі середній цін і кількості продуктів, вироблених в країні. Зараз ця рівновага змінилася через воєнний час. Як вона помінялася? Ну, точних вимірів поки що, я думаю, ми ще встановити поки що не можемо, бо час наших військових і збору, тим більше статистичних даних, відносно невеликий. Тим не менше, дивіться, що відбувається. Давайте дивитися. Перший фактор. Частина бізнесів припинила функціонувати у військовий час. Це негативно впливає на кількість вироблених нами товарів і послуг. Бачите, я поставив стрілочку чорну вниз біля буквочки Q. Тобто, якщо Q падає, а всі решта фактори лишаються незмінними у нас з вами, то що буде виникати в такій ситуації? Грошей тоді буде забагато при тих самих швидкостях обороту. Може зрости ціна, може виникнути інфляція. В даному випадку. Оце є перший фактор. Тепер другий фактор. Через військовий час більш інтенсивно доводиться працювати компаніям військово-промислового комплексу. Так, вони тепер працюють 3 зміни. Навіть і до війни вони вже достатньо інтенсивно працювали, зараз, скоріш за все, ще більше. А це збільшує кількість товарів і послуг. Отже, ця стрілочка діє в протилежну сторону. Вона працює на нас з вами. В даному випадку, знову ж таки, при всіх попередніх рівнях, вона, скоріш за все, буде позитивно впливати на нашу з вами економіку. Ну, але це ще не все. Частина об'єктів військово-промислового комплексу, на жаль, тепер і критичної громадянської інфраструктури, як ми бачимо в ході війни, може бути знищена чи пошкоджена агресором. Це, на жаль, негативно впливає на економіку. Знову маємо стрілочку вниз. От тут питання, яка стрілка переможе? Будемо казати так. Кількісної оцифровки я цих стрілок, на жаль, зараз не маю, щоб чітко дати. Але буде чітко зрозуміло, що при попередньому рівнянні
От ці три стрілки впливають у нас на букву Q, відповідно, в нас в економіці. Так? Далі будемо дивитися, що виходить. Тепер наступний фактор. Чільники уряду закликають нас запускати раніше зупинений бізнес, тим самим пробуючи збільшити кількість вироблених товарів і послуг. Ви знаєте, і президент, і ті, кого ми привикли буквально слухати тепер кожен день, ну, зокрема, той самий Арестович, вони весь час кажуть, запускайте бізнес, не зупиняйтесь, включайтесь, будь ласка. Це дуже важливо, щоб економіка не зупинилась. Чому вони це роблять? Ну, так само діють на Q. Бо без того вся решта система розбалансується і, можливо, інші букви змінять своє значення, ну, в небажану сторону, скажімо так, в даній ситуації. Тепер далі, це ще не все. Частина домогосподарств і сімей та компаній можуть відкласти важливі споживчо-інвестиційні рішення до кращих часів. І це уповільнить швидкість обертання грошей. Так? Люди побачили, що війна, якщо мають якісь свої заощадження, то раніше вони думали зробити якісь споживчі покупки, ну буквально, нехай навіть просто собі купити автомобіль. Зараз вони кажуть, ой, ні, війна, з такою покупкою треба почекати. Вони зупиняють і інші покупки, крім самих найбільш необхідних. В результаті що відбувається? Буквочка В у нас починає падати. Значить, інші буквочки захочуть зрости, щоб її збалансувати. Відповідно, для нас, ну, зростання інших буквочок може і не дуже бажано в даній ситуації. Це з одної сторони. Є стрілочка, яка діє в протилежну сторону. Частина патріотично настроєних компаній і домогосподарств бере участь у благочинній діяльності, жертвуючи поточні доходи і заощадження на армію. Цим вони збільшують швидкість обертання грошей, тобто діють в противагу до попередньої стрілки. Наприклад, яка-небудь бабуся, а ми знаємо багато таких прикладів із зараз того, що ми бачимо по телебаченню, по каналах в Телеграмі і так далі, яка до сих пір не пускала в обіг і тримала заощаджену, нехай навіть невеличку суму грошей, тепер вирішує пожертвувати їх армії, і от гроші знову вернулися в обіг і починають обертатися. Тобто це є протилежна стрілочка, яка впливає у нас з вами на економіку. Дає нам з вами плюс. Далі. До настання воєнних військових часів Національний банк України таргетував інфляцію за допомогою облікової ставки. Вони піднімали облікову ставку, коли треба було боротися з інфляцією, вони опускали її, коли загроза інфляції відповідно проходила. Таким чином вони регулювали монетарну масу в країні. Но Україні зараз виділяють допомогу. Так? Виділяють достатньо немалі суми. Це означає, що з точки зору економіки, навіть якщо знизиться обертання міської монетарної маси, її сама кількість в обігу може зрости. Ну що ж, ось так впливатиме ця стрілочка у нас з вами в даній ситуації. Ряд представників місцевих адміністрацій закликає бізнес не піднімати ціни, прагнучи адміністративними методами стримати інфляційні процеси. Ну, наші політики вже знають, що надто висока інфляція, понад звичайну нормальну, порядка 2-3% на рік, яка становить, це є дуже погані процеси, особливо у військовий час, і тому вони закликають не міняти ціни, це адміністративні методи впливу на ціни, будемо казати так. От вони пробують вплинути на букву «П». Ось таким от чином. Чи втримається воно все? Ну, тут сказати насправді тяжко у нас з вами. Відповідно. Що в результаті? В результаті маємо отакий цілий набір стрілочок. Я тут не є, як то кажуть, людиною вичерпною, тобто людиною, яка каже, о, оце вже все, більше нічого немає, тут можуть бути і додаткові інші фактори, і додаткові інші стрілочки, звичайно, вони є. Но в цілому, як ви розумієте, П, тобто рівень цін на продукти, він і буде індикатором того, як ті всі стрілочки врівноважилися між собою. Так? Як одна з них зважила другу, зважила третю, зважила четверту. Маємо невеликі зміни у валютному курсі за останніх, як то кажуть, 40 днів. Ну, маємо також зростання цін. Поки що, правда, не можна сказати, що вони десь на якомусь достатньо страшному чи критичному рівні в нашому контексті знаходяться. Це є наша макроекономіка. Ну, тепер. А тепер мікроекономіка. Давайте подивимося. Макроекономіка – то добре, то країна в цілому. А що ж окремій фірмі робити? Як їй жити
виживати в цих умовах, так, коли помінялися у нас з вами отакі різноманітні процеси, так. Маленькій фірмі треба якось існуватись, якось виживати, якось шукати свій хліб насушний чи горішок, будемо казати так, в цьому житті. І, очевидно, мусимо якось з вами собі в цьому плані давати раду, відповідно. Так? Ну, перш за все, до війни кожен з нас прийшов з певним своїм типом продуктів. І от в залежності від того, що ми з вами випускали, так нам зараз в цій економіці і доводиться, власне, давати собі раду, давати функціонувати. Я попробував подумати, яким чином поділити продукти в залежності від того, як вони працюють у військовій економіці. В принципі, старий класичний варіант поділу продуктів та послуг на три групи тут абсолютно спокійно працює. Так? Є фірми, які займаються товарами першої необхідності, це переважно їжа, одяг, то без чого люди обійтися не можуть. Є товари третьої групи, це товари розкоші, які дуже часто люди купують для отримання задоволення в цьому житті або для підтримання свого соціального статусу. Найбільша частина товарів попадає в так звану другу групу. І я насправді по тих дослідженнях і анкету, яку ви заповнили, значить, побачив, що ці всі групи у мене представлені приблизно у співвідношенні 30 на 60 на 10. Тобто 30% компаній, які заповнювали анкети, вони представляють собою ту першу групу. У нас з вами товари першої необхідності, ті, без яких обійтися не можна. 60% найбільша кількість респондентів, які заповнили анкети, вони дійсно у нас з вами випускають товари другої групи, товари повсякденні, товари дуже потрібні людям, дуже хороші людям, але ті, які на крайній випадок люди будуть здатні без них обійтися. Ну і третя група, товари розкоші, 10%, 10-12%, там, я думаю, це співвідношення, воно ще буде коригуватися по мірі того, як більше людей заповнять у мене відповідну анкету, і ми можемо знайти узалежнення. От, що мені, до речі, цікаво, чого я ще не зробив, бо анкети заповнювалися вчора, сьогодні я готував цю презентацію, і що я на майбутнє хочу подивитися, я хочу знайти залежність, як помінялися фінанси фірми, як помінявся попит на продукти в залежності від того, яким видом діяльності займається фірма і до якого класу відносяться її продукти. Так? Щоб не говорити просто голослівно, що от така-то група повинна отак реагувати, а сказати, так, у мене є цифри, які це підтверджують фактично. Ну, Київська школа економіки – це є цифрова школа, і тому ми з великим задоволенням робимо ці речі, і це якраз то, що приводить, власне кажучи, нас у добрий настрій, так скажемо. Тепер, що відбувається і яку гіпотезу я вже так потрошки бачу з анкет всередині з цих груп? Дивіться, є перша, друга, третя група у випадку простої кризи, не війни. Що відбувалося раніше? Це мої клієнти просто розповідали, це не є анкетовано, це тоді враховуєте, що воно є на рівні гіпотези. Так, скажемо. Значить, переважно в часи кризи, казали, з цими трьома групами відбуваються наступні суми. Група третя – товари розкоші. У часи кризи переважно багаті люди, як є багаті, так і лишаються багатими. І вони ніяк не міняють свою споживчу політику. Вони або незначно скорочують своє споживання продуктів третьої групи товарів розкоші, або залишається ця група споживання незмінною. Тобто криза, не криза, кількість проданих Bentley на рік переважно може лишитися тою самою у нас з вами. Група друга – ці товари, які є просто звичайними товарами. В часи кризи вона дуже-дуже скорочується сильно. Так? Люди якраз з середнього класу, люди з вершини бідного класу, вони починають економити в часи кризи на цих продуктах. Ну і перша група в часи кризи розширюється. Так, розширюється сильно. Що я помітив по початкових тих 40 анкетах, які вже були мною відповідно заповнені, так? Я помітив цікаве співвідношення для воєнного часу. Перша група. Дуже багато в анкетах показали, що навіть реалізація товарів першої групи у військовий час скорочується.
Буквально один чи два респонденти сказали, а у нас ринок зріс. Відповідно. Причому вони не вказували на те, що ріст був суттєвим. Вони просто сказали, зріс незначним чином. Тобто виходить, що все-таки перша група, вона також може скорочуватися у військові часи. Група друга. Там серед відповідей досить багато тих, хто відповідають, що ринок скоротився на 10% або ринок зник взагалі. Ну, будемо вважати робочою гіпотезою, що, властиво, друга група дуже сильно зникає у військові часи. Ну, і третя група. Третя група просто сильно скорочується. Тут уже і багаті люди вирішують деколи притримати гроші відносно лакшері покупок, як таких. От такий маємо джентльменський набір у військовий час. Ще раз повторюю, назбираю ще більше анкет, зможу оперувати ще більш точними цифрами у цьому випадку. Ну, по результатах досліджень, як таких, даній ситуації. Тепер дивіться. Наша здатність виживати у військовий час. Від чого вона залежить? Ну, очевидно, дуже багато елементів – це ризики, це наша геолокація, це люди, які у нас працюють. Ну, ви знаєте, що я фінансист, тому мене понесе в першу чергу у фінанси в цьому випадку. Тобто я буду дивитися на фінансові результати, які дозволяють мені виживати. Для мене будь-яке підприємство з точки зору фінансів по нарахуванню, якщо рахувати, є сукупністю грошових потоків, є сукупністю доходів і витрат, верніше, по нарахуванню. І тому я відразу думаю, які у цього підприємства є змінні витрати, які є постійні витрати, що у нас утворюється в військові часи. От підприємство має свої постійні витрати фіксовані. Я не знаю, чи ви бачите, як в мене бігає указка по слайду, чи ні. Все добре, все бачимо. Да. А, ви бачите, можливо. Так, так. Добре. Значить, курсор. І насправді, от ми маємо підприємство, це є сукупність змінних і постійних витрат, це любе підприємство, яким би видом діяльності ви не займалися, і є попит на діяльність у цього підприємства. Я люблю вживати такий термін, десь свій час прийшов до нього на практиці, який називається операційний простір. Operational space. Це така дуже підприємницька величина, про яку бізнесмен повинен подумати, перше ніж він взагалі почне влізати в той бізнес, в який він влазить. А який операційний простір того, що я збираюся зараз започаткувати, запустити відповідно? Що таке операційний простір? Це обсяг продажу, обсяг моєї ділової активності від мінімально можливого для цього підприємства до максимально можливого по цьому підприємству. Мінімально можливо, я можу продавати так, щоб знаходитись на рівні точки беззбитковості, так, інакше мій бізнес не виживе. А максимально це попит. Більше в мене ніхто не купить, відповідно. І от перше, ніж ти влізеш у любий бізнес, варто, от я завжди кажу так, не всі починають бізнес з бізнес-планів. В Україні народ навіть не любить починати з бізнес-планів свою роботу. Колись у нас в Київській школі економіки приїхали в гості 30 норвежців, так от 27 із них сказали, що вони бізнес почали з бізнес-плану. Три здивовано дивилися на них. А потім була така сама група бізнесменів, практиків наших українців, там все було навпаки. Там тільки троє починали бізнес з бізнес-плану. Так? Всі решта залізли в бізнес, а потім вже дивилися, що з тим робити, відповідно. І от насправді бізнес-план, звичайно, тобі доведеться складати, особливо, якщо ти хочеш апелювати до чужих грошей. Ну, а якщо ти ризикуєш своїми грошима, можеш попробувати ризикнути і без бізнес-плану, насправді. От, будеш більш гнучким в цьому випадку. Ну, от без чого не варто починати бізнес? Не варто починати, якщо ти навіть на салфетці не прикинув собі, який же ж операційний простір в тебе буде в тому твоєму бізнесі. Тобто, менше скільки ти не можеш дозволити собі випускати продукції, а більше скільки ринок в тебе не купить. І от очевидно, що є ті, хто з ходу, починаючи власний бізнес, попадають на бізнес з гарним великим бізнес-простором. Є ті, в кого бізнес-простір у нас з вами з часом стискається, так, меншим стає. Бачите, як він міняється.
А є ті, які умудряються з самого початку відразу розпочати бізнес, вляпатися в бізнес, який їм дуже подобається, але який має негативний операційний простір. Ну, тобто попит маленький, а точка беззбитковості вища від нього. Відповідно. Ну, ясно, що в таких випадках ти довго не живеш. Но насправді оте, що я вам показую, так, воно і в військові часи відбувається. Тобто ви собі могли жити, не ту жити з моделлю з відносно великим операційним простором, де ви були ближче, то вище точки беззбитковості, де ви нехай не весь попит задовільняли, бо це і на вас, і на конкурентів, але вам вистачало. І тут настає війна. Що робить війна? От так от вона робить. Розумієте? В даному випадку. І ось ця причина, по якій нам приходиться виживати з точки зору фінансів. Гроші уповільнюють свій обіг, а операційний простір бізнесу у нас з вами просто бере і стискається в даному випадку. Що прийдеться вам робити з точки зору фінансів? Ну, тобто, ви можете багато з ким говорити, ви можете якісь організаційні речі пропонувати, ви можете щось міняти в своїй бізнес-моделі, але для мене з фінансів, з точки зору фінансів, ви можете пропонувати тільки дві речі насправді. Перше – це є скорочення фіксованих витрат. Друге – це є зменшення змінних витрат. Так, ну, якщо так, на загальному рівні. Що вам дасть скорочення фіксованих витрат? От дивіться, ви маєте зараз ось такий операційний простір. Якщо вам вдасться знизити рівень своїх фіксованих витрат, то вийде у вас отака от штука. Бачите? Показую, як міняється. У вас розшириться ваш операційний простір. Тобто ви зможете функціонувати там, де бізнес, можливо, раніше і не функціонував. Тепер друге. Якщо ви зможете скоротити змінні витрати, от показую, бачите, оце ви міняєте змінні витрати. Відповідно. Що відбувається з вашим операційним простором? Він знову розширюється і, можливо, дає можливість існувати мені в тих умовах, в яких при звичайному випадку я би просто не функціонував. І тому перше питання для виживаємості своєму в умовах військових, ви повинні задатися, як то кажуть, просто питанням, а чи можу я змінити у сторону зменшення свої фіксовані і змінні витрати так, щоб і далі відчувати себе комфортно в рамках новоутвореного операційного простору мого бізнесу. Так? От якось воно буде звучати отак в даній ситуації. І відповідь тут у фірм буде різною. Одні зможуть, іншим, на жаль, це не вдасться. Ну, як не крутися, так? Тепер, що ми можемо робити у цьому випадку? Бо це ж гарно так теоретично коліснику сказати, скоротіть свої фіксовані витрати, змініть свої змінні витрати. Ну ви ж розумієте, що є теорія, так? А що можна зробити на практиці? Давайте подивимося більш детально. Для початку, що робити з продуктами, так? У даному випадку. Ну, перший варіант – не робити нічого. Цей варіант пропонується тим, кому і так добре в військові часи. Є якась частина компаній, для котрих, на жаль, війна – мама рідна, як то кажуть. Навпаки, їх продукція зросла в часи війни. Тим не треба робити нічого. Ну от більшості ця пропозиція не підходить, тому рухаємося далі. Друге питання – чи можу я щось змінити у своєму продукті? Як змінити сам продукт? Зробити його іншим. Так можливо змінювати точки переживання про продукт. Розумієте, що відбулося, коли наступила війна? То, про що дбав і переживав наш клієнт до війни, стосовно нашого продукту, і то, про що він дбає і переживає зараз, у військовий час, стосовно нашого продукту. То є різні переживання, то є різні точки болю. І от якщо ви подивитесь на свої продукти і зрозумієте, як помінялися точки болю клієнта зараз з наступленням військового часу відносно ваших продуктів, можливо, ви знайдете, що робити. Не факт, що знайдете, тобто я вам не обіцяю 100% гарантії, що ви знайдете, так? Але, можливо, там є якісь параметри, які, змінивши
просто незначним чином ви вже зможете, власне кажучи, реалізовувати свій продукт. Так? От змінити точки переживання клієнта, якщо вам вдасться. Далі, всі наступні пункти, які отут у мене представлені, так, це є продукти, зв'язані зі зміною, це є заходи, зв'язані зі зміною ризику. Вони стосуються не одинарного продукта вашої компанії, вони будуть стосуватися цілого портфеля ваших продуктів. Диверсифікація. Як повинен помінятися мій портфель продуктів для того, щоб я краще виживав у військові часи? Що означає зміна портфелю, що загалом означає портфель? Ну, ті, хто вивчають портфоліо менеджмент, є така фінансова дисципліна, вони знають, в чому полягає сутність портфельної концепції. Портфельна концепція стверджує, неважно, які характеристики з точки зору прибутковості і ризиковості представляє один відокремлений продукт, який я випускаю на своїй фірмі. Важливо, як зміниться загальна прибутковість і ризиковість всього портфелю моїх продуктів на фірмі, коли я цей один продукт туди додам або звідтам ти заберу, відповідно. Тобто питання загальної сукупності тут виникає і починає для нас з вами бути важливим. Так от, ви повинні подумати, чи можу я щось змінити у портфелі своїх продуктів. Слухайте, кожен із вас займається своїм бізнесом і має масу ресурсів, які він звик використовувати в мирний час для того, щоб випускати свої продукти. Хтось із вас, наприклад, можливо, добре вміє працювати з поліграфією, хтось вміє працювати з металом. В когось є доступ до унікальних людських ресурсів, в когось є доступ до унікальної цепочки логістики і так далі. І от задатися треба питанням, чи можу я щось внести в портфель своїх продуктів, додати туди або відняти з нього, щоб в цілому це покращило мене, моє функціонування в стані війни. До речі, то ж саме з портфелем клієнтів. Яких клієнтів я би хотів сюди додати, або яких клієнтів треба звідси забрати, відповідно, в даному випадку. Далі, портфель ринків. Частина з моїх клієнтів каже так, у нас продажі в Україні спочатку впали перших два тижні дуже сильно, тепер вони помаленьку відновлюються, але маємо близько 30% падіння, але зато на зарубіжних ринках навпаки наші продукти зростають у продажах і ми тепер починаємо продавати їх більше, бо Україна на слуху. Можливо, вам потрібно розширити портфель ринків, відповідно, подумати за ним. Ну і кінцевий момент – портфель постачальників для зниження ризику. Так? Загалом, зверніть, будь ласка, увагу, що всі останні мною вказані пункти – це є питання тотального управління ризиками. На жаль, правда, забігаючи наперед, мушу сказати, що коли я запитую компанії в своєму опитуванні про те, хлопці, а можете ви щось робити зі своїми продуктами? А готові ви щось поміняти? Готові ви щось новеньке туди додати? То насправді я очікував суттєво вищий процент тих, хто готовий такими методами покращити свою виживаємість у військові часи. Насправді. Процент тих, хто може таке робити, ну, вірніше, хто хоче таке робити, він невисокий, на жаль. Так виходить в даній ситуації, в даному випадку у нас з вами. Так, рухаємося далі. І тепер. Питання, які я маю продукти, вони також різні, продукти і послуги у даному випадку. Ну, насамперед, звичайно, ви вже знаєте, є продукти 1, 2, 3, група лакшері, група економ, група звичайних продуктів, відповідно. Ну, тут мусимо ще за своїми продуктами і послугами сказати таку річ. Є продукти необоронного призначення. Не військові продукти. Ну, от як приклад іграшки, яка у мене отут от в розділі невійськових продуктів. І ну, не зможемо ми застосувати при всьому бажанні для якихось військових цілей. Іграшка є іграшка. Перебудувати її стає тяжко. Далі є продукти оборонного прямого призначення. Ну, отут військові продукти, ви бачите, так? До речі, от... Цей чорний подовгуватий предмет, так, який у нас тут в галузі військових продуктів зображений, Бінелі М4С90, він насправді в Україні проходить як мисливська зброя. В даному випадку. Хоча ви подивіться на його зовнішній вид,
І ви розумієте самі, що це ніяка не мисливська зброя, це і типовий assault rifle, штурмова гвинтівка, ну але... Інше питання, власне кажучи, дехто випускає такі продукти? В тих все в порядку зараз, на даний момент часу. Ну і найцікавіший момент – це є продукти подвійного призначення. З лівої сторони слайду ви бачите такий тип продуктів. Це продукти, які можуть використовуватися і в мирний час, і в військовий час загалом. Так? Тобто можна і так використовувати. От. Приклад, дрони, так, в мирний час використовуємо для того, щоб знімати футаж відео цікавий, ну, а у військовий час, самі знаєте, вони використовуються для розвідки, атак і так далі. Подвійний продукт. Ще один цікавий продукт подвійного призначення – це оцей рюкзак, який ви бачите внизу на слайді. Я сфотографував саме цей рюкзак, а не який, не інакший. Це ізраїльська фірма Ката. Зараз ця фірма уже не існує. Фірма Manfrotto, відома італійська фірма, виробник товарів для фотографів. Вона купила фірму Ката, заплатила досить велику суму. А от фірма сама починала із того, що випускала невеличкі рюкзаки, сумки і так далі, но спеціального призначення, наприклад, для фотографів. Це є рюкзак, який призначений для професіональних фотографів. Зверніть увагу, що він має з боку спеціальну, спеціальну ємність, спеціальний кляп. І, наприклад, фотоапарат з рюкзака можна витягнути, навіть не знімаючи рюкзак зі спини. До цього рюкзака додається достатньо товста інструкція, як його використовувати. Інструкція написана окремо для лівшів і для правшів, відповідно. Одна лямка цього рюкзака, бачите, червоненьке виступає, вона червона, а друга спеціально чорна, бо в інструкції є прямі референси на червону і на чорну лямку. І там показано не просто, куди рука має в тебе іти, коли ти той рюкзак перекидаєш, так? Там показано, як, власне кажучи, пальці в тебе мають іти в цій ситуації, так? Куди? Якщо хочеш швидко витягнути фотоапарат, якщо хочеш повільно витягнути фотоапарат, якщо хочеш в напівготовому стані нести рюкзак, якщо хочеш в походному стані нести рюкзак. В самому кінці, до речі, приписана одна така цікава річ, там написано: засновники фірми Ката довгий час прослужили в ізраїльській армії в якості рейнджерів, і вони знають толк в переносці грузів і в тому, щоб це було гарно і зручно для всіх. Ви розумієте, що це є продукт, який при невеликих адаптаціях, але при гарному розумі, уже стає продуктом подвійного призначення. Так? Рюкзак дуже зручний, дуже класний, хто не вірить. Так? От. Отут він у мене лежить, і фотоапарат в ньому також, відповідно. Ну, так же є, що, мабуть, більшість продуктів на цьому слайді. Вони цікаві, і про них можна багато що розповідати. Значить, питання, наскільки ми можемо переорієнтуватися. Я розумію, що це непросто, так? Я розумію, що я зараз десь в позиції трошечки тої сови мудрої, котра казала їжачкам, що їм треба голочками обрости, так? І тоді... їх, котра казала мишам, що їм треба голочками обрости, вони стануть їжачками, і тоді їх не будуть їжаки рухати. Ну, тим не менше, які варіанти відповіді у вас є? Перший варіант – ви вже маєте готовий продукт переорієнтування, котрого не вимагається. До речі, серед тих, хто заповнював анкети, є такі у мене. Друге – є ті, хто вже здійснили переорієнтацію існуючого продукту. Ну, є компанії, які кажуть, що здійснюють, причини, чому це робиться так довго, тут є дві речі. Або це вимагає багато часу, переорієнтація, або це вимагає додаткових коштів, з якими зараз також не у всіх добре, ну, і тоді виникає проблема. Ну, і є фірми, які кажуть, не можемо, нема часу і грошей, що мене завжди дивує, що 60% фірм можуть казати, що не можемо просто і все, так, не можемо функціонувати в нових умовах. Ну, як то кажуть, нікого силою заставити ці речі робити не вдається в даному випадку, але ну, мусите думати, особливо коли це стоїть питання виживання, то
то приходиться щось робити в даній ситуації. Тепер, до кризи і до воєнного часу компанії також підходять по-різному, так, насправді. Є компанії, котрі мають фінансову подушку і можуть собі дозволити організаційні зміни зараз, а є компанії, у яких немає цієї подушки, так, і, власне кажучи, ну, нічого, власне, не робить, так. Я, походу, до речі, встиг глянути в чаті, там вже одне питання було про інфляцію, так? Чому інфляція погана? Я на секунду зроблю, як то кажуть, врізку. Чому інфляція поганий для країни процес? Ніхто не казав, що інфляція поганий процес. Навпаки, вважається, що нормальна інфляція – це в рівні від 0 до 3% на рік. Це є позитивний фактор для економіки. Вона дійсно розганяє економіку. Правда, інфляція більша. А там є у нас повзуча, галопуюча і гіперінфляція, і різні їхні види. Так от, галопуюча і гіперінфляція – це набагато більші проценти, ніж 3% на рік. Вони поважно, переважно негативно впливають на економіку. Так само, до речі, і дефляція не дуже добре впливає на економіку, тобто загальне падіння цін. Тепер вертаюся сюди, до нашого слайду. Так? Що компанії роблять на сьогоднішній момент часу? Або скорочують витрати, або релокуються, або переорієнтовуються на військовий час, або тимчасово припиняють бізнес, або взагалі зупиняють бізнес, або якась комбінація от всього, що я вам назвав, фактично. Це те, що на сьогоднішній момент часу можна зробити в даному контексті. Так? І тепер, як подивитись, наскільки в фінансах я можу вижити в бізнесі? Ви мусите подивитися, як зміни, пов'язані з військовим часом, вплинули на ваші прибутки і на вашу прибутковість. Ну, як помінялися ваші продажі, я вже трохи поговорив. Для мене технічно в цьому випадку продажі – то є ціна помножити на кількість, ціна товару помножити на його кількість. Но прибуток – це від оцього доходу, від ціни і кількості, я маю відняти витрати. І от є такий вид стратегічного аналізу. Це не в фінансах, це більше навіть у стратегічному менеджменті таку штуку використовують. Коли ми пробуємо подивитися, як тенденції і тренди в зміні компонентів моєї собівартості впливають безпосередньо на мою бізнес-модель. Які компоненти я тут виділяю? Виділяю 4 компоненти. Загалом, в принципі, в класичній моделі їх виділяють 3. Компоненти. В класичній моделі це є матеріали, праця і капітал. Зараз, в часи війни, оскільки мова йде все-таки про інтеграцію зі світовою економікою, я виділив імпортні матеріали і комплектуючі, вітчизняні матеріали і комплектуючі, працю і капітал. І от в дослідженні, до речі, я опитував людей, як змінилася вартість і кількість цих компонентів собівартості, які споживає бізнес на зараз з настанням військового часу. Як змінилась, наприклад, ціна на імпортні матеріали і комплектуючі? А скільки це процентів у нашій собівартості? Як змінилася ціна на вітчизняні матеріали і комплектуючі? А скільки це процентів, знову ж таки, у собівартості? Як помінялася праця і як помінявся капітал? Забігаючи наперед, відразу скажу наступну річ, що імпортні матеріали і комплектуючі, вони подорожчали в більшості випадків. Вітчизняні матеріали і комплектуючі могли трохи подорожчати або лишилися на своєму рівні. Багато хто вказує таку штуку. Праця здешевшала, як не парадоксально. Ну, зрештою, можна і очікувати цю річ. Дуже багато хто, ну, практично одиниці відповідали, що їм доводиться платити людям більше, так? Більшість, навпаки, казали, що можуть зараз економити на заробітній платі. Ну, і капітал. Капітал тут уже можемо навіть не компанії опитувати, ми дивимося просто, що держава робить на цей рахунок. Тобто, як її політика в області фінансування компаній зараз буде впливати на бізнес. В цілому, звичайно, в воєнні часи держава пробує стимулюючу політику використовувати і додатковий капітал вливати в економіку для того, щоб він працював відповідно. А фінансисти, вони в своїй мірі так
коливаються між прибутками і грошовими потоками, що зараз важливіше? От в часи кризи я завжди кажу, що більш важливим є грошовий потік, а в часи підняття економіки більш важливими є прибутки. Що зараз? Зараз, мабуть, головне фірмі вижити у даному випадку. Ну, це хто пам'ятає різницю між касою і нарахуваннями, то я просто показую тут, нагадую, в чому різниця. Так? Ну і тепер хочу дати ще декілька фінансових порад, які по ходу у нас з вами виникли при військовій економіці. Перше, до речі, що рекомендую, зрозуміти, що ж діється в вашому бізнесі. Як не парадоксально, ну, багато компаній цього не знали навіть у спокійні часи, не тільки в часи військової економіки, бо не всі компанії на сьогоднішній момент часу мають добре поставлений управлінський облік, ні звідки він також не візьметься в даній ситуації. Тому, щоб ми добре розуміли, що ж твориться у нас на фірмі, я рекомендую хоча б розуміти, як я заробляю на своїх продуктах і як то, що я заробляю, попадає в мене і впливає на в мене на грошові потоки. От, бачите, прибутки по продуктах я можу мати зверху, от в такому звіті, як ви зараз бачите на слайді, а в кінці на цьому звіті я доходжу до вільного грошового потоку, який заробляє мій акціонер. Насправді, то дуже бажано мати такий звіт, тоді по ньому ти чітко розумієш, як на кожен елемент, як на кожен компонент із тих, які ми в даному контексті з вами маємо, ми можемо у своєму випадку вплинути. І так, перше, що мусите зрозуміти. Зрозумійте, чи портфель ваших продуктів дозволяє вам функціонувати у воєнний час. Подумайте про операційний простір кожного з цих продуктів. Пам'ятаєте, я вже розповідав, що таке операційний простір. Друге, заодно задумайтеся, чи той портфель, який зараз є добрий у військові часи, чи він буде сприяти швидкому відновленню у повоєнні часи, чи щось поміняється у споживанні моїх продуктів в той момент часу, коли ми переможемо. Так? Потрібно, власне кажучи, про це добре-добре подумати. І прийміть рішення щодо свого продуктового портфелю. Ввести туди додаткові продукти, чи навпаки відмовитися від них, чи можливо зробити якусь реструктуризацію в кінцевому етапі, ну чи можливо щось навіть з бізнесом потрібно робити. От це є перша порада. Думайте про продукти і про портфель. Тепер, на яких питаннях зараз варто концентруватися? В хороші часи менеджери вживають дуже багато різних цікавих показників, таких як EBIT, EBITDA, Free Cash Flow, і інші гарні показники, які я сам з великим задоволенням люблю в хороші часи згадувати. Так? Зараз питання стоїть інакше. Військовий час. Отже, питання, чи вдається отримувати від бізнесу хоча б мінімальні грошові потоки? Чому? Тому що серед моїх клієнтів є бізнеси, у котрих останні гроші зайшли 23 лютого, і з того часу більше нічого. Окей? От питання, чи мій бізнес дозволить отримувати хоча б мінімальні грошові потоки? Далі, чи такі мінімальні грошові потоки і фінансова подушка дозволяють нашому бізнесу функціонувати? Що це означає? Це означає, чи витримую я операційний простір при таких грошах? Так? Бо доходи то є добре, але якщо мені ніхто не платить, то через деякий час і мені також не платити не вдасться. Чи я дозволяю, чи можу функціонувати? Ну і тут є ще одна річ. Є власники, які мають фінансову подушку, як це було написано в попередньому слайді, є ті, які не мають. Котримось із них, ті, хто мають значну фінансову подушку, вдасться профункціонувати за рахунок додаткового фінансування власника ще деякий час або навіть і довший час. А є такі, що не мають фінансової подушки. Їм буде тяжко вже. І ще одне питання. Чи при зупинці, закритті мого бізнесу покращиться фінансовий результат? Ну, декотрі фірми вирішують, що зараз на військовий час бізнес краще закрити. Але перше, ніж ви приймете це рішення, мусите згадати про так званий релевантний аналіз, це прийняття фінансових рішень. І ви повинні розуміти, якщо я закриваю бізнес, чи дійсно у мене зникають всі видатки? Бо я можу закрити бізнес, а видатки лишилися.
Ну, наприклад, я не можу розірвати орендний договір, і з мене далі вимагають оплату оренди. Я бізнес закрив, доходів нема, а орендну плату з мене далі вимагають. Я по якихось причинах не хочу відмовитися від даного приміщення. Тому запам'ятайте, закрити бізнес – це не просто так. Це у фінансових обґрунтуваннях в управлінському обліку є такий тип рішення, який називається «keep versus drop decision». Рішення залишити чи залишитись в бізнесі. Це рішення про закриття магазинів, закриття бізнесу, про уход з інших ринків і так далі. Так? І от насправді я у відповідності до цих рішень повинен вирішувати, чи не приведе закриття бізнесу до ще гіршого результату, ніж той від'ємний результат, який я вже зараз маю. Таке може статися запросто. В принципі, в Київській школі економіки на курсі прийняття фінансових рішень ми такі речі розглядаємо зі студентами в даному випадку. Ну, та й на інших фінансових продуктах так само. Дані ситуації. Тобто, мусите задуматись над цим. Тут все не так просто, там рахувати треба. Відповідно. В часи кризи задачею компанії є зберегти позитивний вільний грошовий потік, що належить або акціонеру, або хоча б вільний грошовий потік. В часи війни питання мінімізувати відтік заощаджень в акціонера. Акціонер може мати заощадження, може не мати, може бути згоден їх довкладати в бізнес, може бути не згоден у військові часи їх довкладати в бізнес. Наша задача – постаратися хоча б, щоб він, ну це мінімум задача, так? Максимум задача – робити акціонера багатим. А от мінімальна задача за умов, коли інше неможливо, робити хоча б, щоб він біднів мінімально, будемо казати так, по можливості. Мусимо думати за це. Тепер порада друга. Працюйте з портфелем своїх продуктів. Тут математика, в принципі, та сама, що й у мирний час, особливих якихось змін нема. Ну, але подумайте, у вас зараз впали продажі. Чому? Тому що у людей немає грошей, попит впав. Чи, можливо, просто помінялися їхні потреби? Попит перейшов на інший ринок, так? Якщо попит впав, можливо, зниження ціни переведе все-таки до появи певної кількості людей, які бажають купити ваш продукт. Ну, тоді вам потрібно знати змінні витрати, граничні витрати для того, щоб управляти ціноутворенням. Якщо ж змінилися потреби людей, то не факт, що вони після війни повернуться до попереднього рівня. Подумайте добре і розглядайте варіанти зміни власних продуктів. Так? З продуктами завжди треба працювати в портфельному контексті. Я це вже раніше згадував. Так? Зараз якраз час, коли ми можемо зменшити ціну, але, можливо, кількість споживаного продукту зросте так, що декотрим фірмам це не просто сподобається, а в них навіть поправиться фінансовий результат. На цьому слайді ми маємо з вами показану математичну систему, як і що я маю робити зі своїми продуктами. Кожен із них приносить маржу, CM, перший продукт, другий, третій продукт. От всі вони приносять у нас з вами маржу у даній ситуації. Наша задача зараз, можливо, знизити ціну таким чином, щоб досягнути максимальної маржі в нових умовах, які утворилися. Зрештою, математичне формулювання цієї задачі не змінюється ні в мирні часи, ні в часи кризи, ні в військові часи. Математика там одинакова, я нічого нового не говорю просто, відразу чесно буду вам казати в цій ситуації. Але приймати рішення треба, власне кажучи, саме таким чином. І якраз ті компанії, які, можливо, мають суттєвий запас у зниженні ціни, тобто їхня ціна в мирні часи була суттєво вищою від змінних витрат, від змінних видатків, саме, можливо, зараз гарний час це використати, так, і запропонувати ринку щось нове по нижчій ціні, фактично. Можливо, не всі продажі у вас зникли, можливо, нові продажі у нас з вами появляться. Тепер, як працювати, якщо ви вирішили поміняти існуючий продукт і додати новий продукт, так? Я, ну, чесно, люблю ковбасу московську, так? І от останній раз, прийшовши в універмаг, я спочатку вирішив, а йду-ка подивлюсь, де вона є, а потім в якийсь момент думаю, стоп, а її ж по ідеї не повинно бути з такою назвою.
Зараз. І я вже цілеспрямовано шукаю, де ж та ковбаса. Ага, вона тепер називається Бандерівська, виявляється, так? От, в більшості випадків. Я би взагалі прийняв десь на рівні законодавства, що всі назви московських продуктів ми міняємо на бандерівські, і тоді клієнт в універмазі зразу буде знати, як переформульовувати своє питання, що шукати. От, все нормально вийде в даній ситуації. Що там ще було московське, у нас не знаю. От, проспект Московський буде, Бандерівський проспект. Так? Даній ситуації. Ну, але якщо чесно, так, хто допоможе у формулюванні нових продуктів? Я не є спеціаліст в цій галузі, так? Це стратегічний маркетинг, або якщо хочете, стратегічний менеджмент. Но найкраща технологія, коли ви почнете думати про свої продукти і будете думати, як поміняти їхні споживчі властивості, найбільш така практична технологія, яка і мені подобається, і сам на практиці попробував не раз, це є так звана технологія, яка описана в книжці Чана Кіма і Рене Моборн «Стратегія блакитних океанів». Так? Там є можливість проаналізувати продукт, там є можливість зрозуміти точки болі клієнта при існуючому продукті, і є, в принципі, технологія, яка дозволяє достатньо чітко зрозуміти, які речі треба підняти, які речі треба опустити, які речі треба додати, які треба властивості відняти з нашого продукту, щоб він став новим на ринку, підходив певній цільовій аудиторії, міняти її точки болю, так? От, в даному випадку. Я не буду туди дуже далеко заходити, бо ще раз повторюю, я не є спеціаліст, хто про то може розказати? Ну, от Чан Кім, Рене Моборн, звичайно, Павло Шеремета є у нас спеціаліст в цій галузі, номер один в Україні, так? І от, власне кажучи, якщо ви хочете міняти свій продукт, адаптувати його до нових військових умов, то, вірогідно, це один із найкращих методів попрацювати з цим продуктом за технологією побудови стратегічної канви по технології блакитних океанів. Зрозуміти, що тепер нового хоче клієнт в даній умові, і зрозуміти, чи я можу випускати такий продукт. Це моя порада вам в даному випадку. Попробуйте знайти. Може, клієнтові назва не подобається, да, московська, викликає погані асоціації на сьогоднішній момент часу. От, буває така ситуація. Так, можете додати додатковий продукт, так? Новий продукт, він повинен генерувати нову маржу, тобто його ціна, П, повинна бути так само вища від змінних витрат і з врахуванням трасованих на нього фіксованих витрат обов'язково. Так, в цілому це має покращувати наш фінансовий результат. Тепер загальні фіксовані витрати. Так? Це вже не стосується окремого продукту. Ми хочемо їх знижувати для того, щоб відновити операційний простір, знизити точку беззбитковості. І проаналізуйте свої витрати фіксовані. Які з них є? Подивіться на цілий список, подумайте, що ви з ним можете зробити. Поділіть витрати на ключові і неключові. Ті, без яких бізнес не може обійтися, і ті, де бізнес може, в принципі, спробувати щось змінити, щось поміняти. Над витратами. Над витратами слід працювати обов'язково в команді. Так? Обов'язково беріть HR до цієї команди, це зараз важливо. Зараз, до речі, в часи військові є час активно комунікувати і просити зменшення фіксованих витрат, відтермінування оплати тощо. Ну, отак от уже виникає. По-перше, ну, тут ще залежить, з ким ви з контрагентом будете мати. Наприклад, мій бухгалтер, коли прислав мені рахунок за бухгалтерські послуги цього місяця, відразу прислав рахунок тільки наполовину з того, що він на місяць хоче, так? Ну, він не знає, чи він отримає цю половину в даній ситуації, але, ну, по крайній мірі, є ті, хто зразу знижують свої хотілки, і вам навіть не прийдеться торгуватися відносно витрат, а є ті, яких треба дуже-дуже про це попросити. А є навіть у нас, я так читав по газетах, бізнесмени, на яких тиснути треба, що у військовий час не варто наживатися. Так? Ну, це довготермінові стратегічні, так би мовити, періоди і напрямки. Не поспішайте різати все підряд, але як мінімум попробуйте ввести переговори зі своїми контрагентами про зміну витрат. Ви можете знизити витрати,
ви можете розтермінувати їх, ви можете врешті-решт якісь із оплату деяких із цих витрат віднести на більш пізні періоди. Варіантів і комбінацій там є досить багато, просто не всім пропонують наперед знизити витрати, навіть якщо вони самі не попросять, так? От треба на це дивитися у нас з вами обов'язково. Якщо ви додаєте нові продукти, працюєте з витратами, що ви скорочуєте? Ви скорочуєте common fixed cost, загальні фіксовані витрати. Якщо ви працюєте з цими витратами, що тут може бути? Ну, по деяких витратах я люблю пройтися, червоним я позначив, що може зараз виникнути в наші військові часи. Оренда. Дуже часто залежить від того, які альтернативи має орендодавець. Який портфель орендарів він хотів сформулювати для свого торгового чи офісного центру. І от питання, як помінялися його альтернативи зараз? Я не думаю, що у орендодавців зараз надто сильно зросли альтернативні пропозиції бажаючих орендувати ті приміщення, які вони пропонують. Ці можливості не надто обширні, а значить можна переходити і сідати за стіл переговорів, як мінімум, в цьому випадку. Маркетинг і реклама. Зараз на ринку тяжко побачити, ну, наприклад, особливо в ETL-області, якісь креативні нові маркетингові концепції. Більше переважає соціальна реклама, патріотизм і так далі. Подумайте, ваші витрати на маркетинг і рекламу. Тут два таких моменти. З одної сторони, можливо, це не кращий час для маркетингу своєї продукції, а з другої сторони, можливо, саме це є гарний час, бо ваші продажі без реклами також, можливо, не залишаться на тому рівні, на якому потрібно. R&D, Research and Development, NIOCR по-старому, наукові дослідження. Якщо в часи кризи деколи доводиться продовжити дослідження, тому що конкуренти будуть продовжувати, то зараз, можливо, конкуренти роблять те ж саме, також припиняють нові дослідження, коли час є економити. Подумайте над цим. Навчання. Що буде, якщо персонал не навчений? Так? Зараз якраз, до речі, хороший час для того, щоб персонал освоював перехресні функції. Перехресні – це означає, щоб один член нашої команди міг замінити іншого члена нашої команди. Непогано би в цьому випадку фінансистам і бухгалтерам, наприклад, повчитися продавати або маркетингу. Непогано в такому випадку, якщо наші маркетологи або наші продавці почнуть вивчати фінанси, так, і зможуть допомагати навіть бухгалтерії в цьому випадку. От треба подумати над цим. Система компенсації персоналу, ну це мається на увазі зарплата. Скажу акуратно, зараз час адаптивного спілкування. Що це означає? У людей різні життєві обставини, у людей різні долі. У декого дуже тяжкі прямо зараз. Просто так брати і жорстко комунікувати зменшення заробітних плат, як деколи рекомендують декотрі консультанти просто в кризові, навіть і позакризові часи, не завжди виходить. Зараз треба розуміти, що відбувається з людьми, в якому стані вони знаходяться, розуміти свої можливості і, можливо, якось тоді приходити до вигідних компромісів з різних сторін. Так, зі сторони людини і зі сторони компанії. Адаптивне спілкування, я це називаю в даному випадку. Ми будемо так називати. Так. Далі. Деколи пробують реструктуризувати фіксовані витрати в зміні. Наприклад, оренду або заробітну плату вирішують виплачувати не як фіксований компонент, а як, наприклад, процент від продажу. Ну, це зрештою роблять і у випадку простої кризи, не тільки в військовий час. До чого це в нас приведе? Це приведе до того, що у компанії буде менший операційний ризик. Якщо компанія частину своїх витрат, наприклад, скаже оренду, давайте ми будемо вам платити не фіксовану ставку, а процент від продажу. Зарплату, давайте ми людям будемо платити не фіксований компонент за те, що вони виходять кожен день на роботу, а частково фіксований компонент, а частину процент від продажу. Ми таким чином з вами міняємо фіксовані витрати на змінні. Ми тоді з компанії типу А, так, у якої, бачите, 600 фіксованих витрат і 350 змінних витрат, перейдемо до компанії типу С, у котрої навпаки зростають змінні витрати,
Але падає фіксовані витрати. Що в результаті відбувається? Падає наш ризик, операційний ризик, стати збитковими. Правда, зростає компонент лідерства в управлінні фірмою. Чому? Тому що фірми, у котрих ризики передані на їх працюючих, передані на ринок, там адміністративні методи управління можуть діяти не так вже й сильно, як ми хочемо. Там важливо мати керівника-лідера, який до кожного знайде свій підхід, який в таких ризикових умовах зробить так, що люди по будь-якому випадку будуть працювати. Компанія типу С – це як Шварценеггер, який виживає в джунглях насправді. Тобто люди, які працюють в нашій такій компанії, кажуть, ну що ж, ми заробляємо тільки то, що маємо з ринку. Так, нас годують джунглі, нас годує ринок в даному випадку. Зміна систем компенсації в такі часи непроста справа. Тут не можна однозначних давати рецептів, як дають інші консультанти, типу, а давайте підніміть всім зарплату, або давайте опустіть всім зарплату. Треба просто бути слід дуже уважним при зміні системи компенсації ключового персоналу. Для людей, хто не є HR-ом, в тому числі для фінансистів, моя порада – ні кроку без HR. Такі зміни роблять в концепції разом HR і фінансист. Кожен із них окремо може створити проблеми саме в області другого, будемо казати так. Тому обов'язково старайтеся працювати разом. Кланяйтеся і дякуйте, дякуйте і кланяйтеся тим людям, з якими говорите при зміні системи компенсації. Ніщо так дешево не коштує і так високо не цінується, як добре слово, особливо в наш час, коли всім бракує цього. Цікавтеся обставинами людини і комунікуйте обережно. У військовий час наламати дров можна набагато легше. Ви на мінному полі в комунікаціях з людиною зараз. Зайти в якусь область дуже легко. До речі, чому це стається з біологічної точки зору? Справа полягає в тому, що зараз в часи стресу у більшості людей дуже сильно починає виділятися нейромедіатор і гормон, який ми знаємо під назвою адреналін. І ви пам'ятаєте, адреналін, він в наднирниках виробляється, це є гормон бей-біжи, насправді. Тобто у людини починає виникати однозначна оцінка ситуації, або ноль, або одиниця. Всі відтінки сірого зникають, насправді. В даному випадку, і тому ви зараз, розмовляючи про зміну заробітної плати з людиною, можете несподівано, навіть незначними нюансами в своїх перемовинах, різко штовхнути її в негативну сторону, або навпаки сформувати надзвичайно завищені очікування позитивного характеру, відповідно. Люди під адреналіном. Зважайте, ми ще будемо мати проблеми з цим. Після того, як переможемо, проблеми саме через те, що багато людей в таких ситуаціях жили довший час, ну але це буде потім. Зараз просто будьте акуратними в даній ситуації. Це важливо. Насправді. Ну і вертаючись до фінансів, попробуйте щось зі своїми боргами зробити. От якщо чесно, що буде в борговій частині, у нас зараз на клубі фінансистів, до якого я маю відношення, доводиться постійно обговорювати це питання. Багато хто не знає і не розуміє, що відбувається. Є у мене, наприклад, знайомий, який зараз зі своїми трьома дітьми виїхав до Румунії. Ну, як батько трьох дітей, йому дозволили це зробити. Притому він знає, що його будинку в Бучі уже немає, котеджику, на який він працював все життя. Він також знає, що він винен за нього ще близько мільйона. От буде він вертати кредит, не буде він вертати кредит, розумієте? В кредитних договорах були прописані якісь умови і було застраховане майно. Но питання, чи діє страхування зараз за форс-мажорних обставин. Тому, насправді, я навіть при переговорах з фінансистами, з їхніми пропозиціями, з тим, що пропонує зараз уряд, або які кроки він робить, не беруся планувати і прогнозувати, що буде з боргами компанії, і як буде відбуватися зміна їх обставин, пов'язаних із форс-мажорними обставинами. Просто слідкуйте за новими фінансовими можливостями, які виникають у військові часи. Дуже часто уряд, все-таки прагнучи підтримувати бізнес, пропонує якісь нові, власне кажучи, можливості.
Проаналізуйте, як воєнні часи впливають на ваші боргові зобов'язання. Проконсультуйтеся, можливо, з фінансистами з вашого банку про це. Чи ціле ще майно, яке виступає заставою по ваших кредитах насправді? Як форс-мажор впливає на ваш фінансовий стан і ваші боргові зобов'язання? Що кажуть страхові компанії і що кажуть банкіри в цьому випадку? Зараз час про це з ними поговорити, поговорити чесно. Уважно слідкуйте за їхньою мімікою і як швидко вони відповідають вам у цьому випадку. Кажуть, що коли людина бреше, то затримка з відповіддю складає 0,6 секунди і більше. Так? Якщо можете, позасікайте час у даному випадку, коли вони будуть відповідати. Це, так би мовити, важливий момент. Так. Ну і реструктуризуйте капітальні проекти компанії. До речі, в дослідженнях, які я, власне, ініціював, там показано, що більшість компаній все-таки збираються заморожувати проекти свої капітальні. От, власне кажучи, зараз, якщо великі капітальні проекти можуть бути призупинені, то, можливо, так і варто робити. З другої сторони, пам'ятайте таку річ. Ваші люди повинні бути зайнятими. Ліпше, як вони зараз щось будуть робити. Ви знаєте, у мене є колега в клубі фінансистів, фінансовий директор, його звуть Анатолій. Він характерний тим, що в свій час пішов воювати в АТО, через певний період часу знову вернувся назад, його взяли на роботу знову фінансовим директором на то ж саме місце, звідки він пішов фактично. І зараз він в районі військових дій. Тобто його призвали вже знову у даному випадку. Ну, він прийшов після АТО зовсім іншою людиною. І я якось його спитався таку річ. Я його запитався, кажу, Анатолій, а як менеджер, як управлінець людьми, як фінансовий директор, чого навчили вас військові часи? От ще перше його перебування в АТО. А він, я так розумію, керував танковим підрозділом там. І він сказав наступну річ, каже, я зрозумів, що солдат обов'язково повинен бути зайнятий. За спокійних обставин тим більше. Каже, що це означає? Це означає, ми розташувались в лісопосадці і довго там стоїмо і нічого не робимо. Я кажу хлопцям, так, взяли відерко, пішли фарбувати танки. Так. Починаємо щось робити. Тобто бездіяльність, без роботи, знаходження людей без роботи, які просто читають телеграм, або цілий день всмоктують ті новини, які зараз нам дають, воно не дуже добре впливає. Тому займіть своїх людей, якщо у вас в капітальних проєктах вивільнилися якісь потужності, ну то моя вам рекомендація в даному випадку – проекти low-cost, high-value, якісь невеликі проекти реструктуризації, проекти запровадження управлінського обліку, проекти вдосконалення процесів. Якщо ви можете собі ці речі дозволити, займіть людей цим. Займіть людей наведенням порядком на робочому столі, раз у них немає так багато роботи іншої, відповідно. Так? Якщо ви знайдете ще й такі проекти, які будуть допомагати ключовим вашим клієнтам, сприяти їх лояльності, то ви взагалі зробите дуже добре у цьому випадку. Так? Оце є важливий момент у нас з вами. До речі, що в бюджетуванні і в плануванні відразу зазначу, бо не маю тут окремого слайду про це. Більшість із моїх клієнтів заявили, що вони скорочують періоди бюджетування і дуже часто замість бюджетування на один рік тепер будуть впроваджувати плаваюче бюджетування, floating budget, наприклад, на 3-4 місяці наперед, через місяць знов перерахунок на 4 місяці наперед і так далі. Відповідно, зараз в часи змін, я думаю, це самий оптимальний варіант. Ну і ще одне. Оцініть вплив військового часу на ваш робочий капітал. Як змінилася оборотність запасів вашої компанії? Як змінилася платіжна політика клієнтів, якщо це актуально? Ну, якщо це у вас не рітейл, так? Як змінилася платіжна політика щодо постачальників ваша в цьому випадку? Хто диктує умови? Можливо, у вас щось помінялося в добру для вас сторону, і компанія почала наповнюватися капіталом? А можливо, навпаки, зміни в пряму протилежну сторону? Про це обов'язково варто подумати.
Ну і останнє, після нашої перемоги. Так? Слідкуйте, які галузі будуть найбільше задіяні у відновленні інфраструктури. Так? Там буде багато роботи і там буде багато грошей. Але для цього туди треба підійти уже готовим. Так? Тобто, насправді, ті продукти, які будуть запускатись і продаватись після перемоги, вони якраз у нас підійдуть уже там. І тепер дивіться, друзі, я хочу показати вам цифри, які показало нам дослідження. Так, тих 40 анкет, які ми з вами маємо. Ще раз повторюю, це не кінцеві результати, а це якісь, скажімо так, результати більш попередні. Я не переносив ці слайди на PowerPoint, бо ще цифри будуть мінятися. Крім того, в Google воно виглядає більш інтерактивно. І так, чи видно зараз... О, за цей час ще одна відповідь додалася. Я казав 40, тепер їх вже 41. Бачите, в чому, в принципі, хороший момент пов'язаний з інтерактивом. Друзі, ми в кінці, я думаю, зробимо репорт, узагальнимо результати і обов'язково поділимося з тими, хто лишить свій мейл у цьому дослідженні, так, щоб ви могли, так би мовити, перевірити себе. А перше моє питання було в тому, який вид діяльності, який вид галузі, якою займається ваша компанія. Бачите, тут є різні види дистриб'юції, добувна промисловість, енергетика, інвестиційна діяльність. IT-компанії переважно поділені по різних видах, машинобудування. Різні типи рітейлу є представлені, вендінг, фінтек і так далі. Фактично, ну такі кластери, які багато утворені. Бачите, рітейл інше, 5 компаній є. Рітейл продуктовий, буде узагальнення по 3 компаніях. Оце вже непогано подивитися, як у них ситуація відбувається. Є рітейл, будматеріали, ну, на жаль, тільки одна компанія, так, відповіла. Ресторани, громадське харчування, одна компанія, 2 компанії охорони здоров'я, 2 консалтинг, IT-компанії, інше, IT-компанія, проекти, 3 компанії, ну, IT ми, певно, зведемо всі разом. Тобто, ось такий от набір. Тепер, що представляють ці компанії? Компанії випускають різні продукти, але так, як вони називали ці продукти, зверніть, будь ласка, увагу, 14 відповідей є про випуск компаніями продуктів товарів першої необхідності, так, без яких неможливо обійтись. Подивимося, який стан справ у цих компаній, які так кластеризували відповідь. Відповідно, 29 відповідей, до речі, не 14, 15, оця відповідь, одиничка, це переформульована відповідь, це фактично перша відповідь, просто вона по-інакшому сформульована була. Далі, 29 компаній, компанії товари другого класу і, власне, 7 компаній товари третьої групи. От тому я казав, що співвідношення у нас з вами 30 на 60 і на 10, відповідно. Тепер, як змінилися продажі цих компаній в різних галузях, так? Товари, послуги першої необхідності. Зразу скажу так, не звертайте увагу на синій перший стовбик. Це є варіант відповіді пустої для тих, для кого це питання не актуальне, так? От, ніколи не працював на цьому ринку. Так само. Ніколи не працював на цьому ринку. Дивіться тільки на решту кольорових стовбиків, відповідно. Зверніть, будь ласка, увагу, що з продуктами першої необхідності. Одна із компаній сказала, що цей ринок зник у воєнний час, і з ним мої продажі. Цей ринок скоротився до 10%, 3 компанії кажуть. Більшість, шестірка, каже, що є, власне кажучи, скорочення ринку до 25% від довоєнного, 50%, от 75% довоєнного, 1. Цей ринок не змінився. І є цікавий кластер 2 компаній, які кажуть, що їхні товари чи послуги зросли вдвічі з часом війни. Мені буде потім цікаво подивитися, що це за кластер цих компаній, у яких ринок зріс вдвічі. Ну, це буде видно з дослідження, фактично. Далі, товари, послуги другої необхідності. Бачите, також стискаються. Так? 10% зник ринок,
П'ять компаній кажуть, що ринок зник, товари другої необхідності. Ще вісім кажуть, скоротився до 10%. Так, 25 від довоєнного, 7 компаній, велика кількість. Ну, отакі от виходять цифри цікаві. А тепер дивіться на лакшері. Так, лакшері. 7 компаній кажуть, що їхній ринок зник у порівнянні з 5 тут. Ринок 10% скоротився, ринок 25% скоротився, і 6 компаній кажуть, що на 25% впало. Ну, в принципі, скоротився достатньо сильно. Хоча я чекав, що може і більше він скоротиться в даному випадку. Тепер, наскільки компанії хочуть випускати нові продукти? Так? Питання звучало наступним чином. Чи можливий випуск, продаж вашої компанії продукції послуг оборонно-військового призначення у воєнні часи? Так, з поясненнями. 61% компаній кажуть, ні, ми того не можемо зробити. Ми цього не робимо і не можемо зробити. От високий процент, мене це трошечки розчаровує фактично. Ну, але які є такі в даній ситуації. Далі 3 компанії кажуть, що треба міняти технології і процесів. Це вимагає грошей і часу. Так, ще 3 кажуть, грошей не буде вистачати. Ще 4 кажуть, а у нас все нормально, наша продукція без технологічних змін може використовуватися як оборонно-військова. Так, є одна компанія, котра каже, наша продукція – це є виключно оборонно-військове призначення. Нафтопродукти, ну тут дехто вказував окремо, кредитування населення види продукції, так? Ми не виробник, тут окремо ще є невеличкий кластер, ну які різні причини вказують. Тепер фінанси. Що у виробничій собівартості нашої продукції? Значить, імпортні матеріали і комплектуючі. Від 100%, це, скоріш за все, торговець імпортом, рітейл, вказує так. До 0% це, скоріш за все, компанії зі сфери послуг. Ми тут зробимо кластеризацію по видах бізнесу, так? Окремо сервіс, окремо рітейлери, окремо виробники. І тоді отут у нас проявляться цікаві якісь тенденції, насправді. Який процент у виробничій собівартості, наприклад, у виробників, виберемо тільки, так? Який процент у виробників у виробничій собівартості займають імпортні матеріали, комплектуючі і так далі. Так само зможемо подивитися на виробничу собівартість і на компонент вітчизняних матеріалів у собівартості, відповідно. Ну і праця, компонент праці. Зверніть увагу, тут дуже багато вказують, що в них у виробників десь до 20% компонент праці в собівартості складає. Чомусь більше тут таких відповідей. Так? Тепер, як змінилася вартість компонентів собівартості в зв'язку з настанням військового часу? Знову синій стовпик ігноруємо, бо це ті, для кого це питання не є актуальним. По імпортних матеріалах 11 компаній заявили, що імпортні комплектуючі не змінилися у своїй вартості. 19 компаній кажуть, що імпорт подорожчав, ну, десь приблизно на плюс 25%. А 2 компанії вказали на дорожнечу на 50%. І отут є одна компанія, котра вказує на те, що компонент недоступний. Відповідно. Значить, маємо незначне подорожання імпортних компонентів. Що з вітчизняними? 12 компаній вказують, що вартість не змінилась. 17 компаній кажуть, що компонент подорожчав на 25%, незначна зміна. І 2 компанії вказують, що компонент подорожчав на 50%. А цікава штука, виявляється, мій висновок так, зараз на сьогоднішній момент, немає суттєвої різниці між здорожчанням матеріальних компонентів в залежності від країни походження, імпортних чи наших вітчизняних. Приблизно одинакові результати. Я чекав, що вони все-таки будуть різними у цьому випадку. Гіпотеза не підтверджується моє очікування. От, далі, це вартість праці, а отут, до речі, в принципі, виходить то, що я чекав. Так, є люди, які не використовують компонент праці, це видно повністю автоматизоване виробництво. Я пізніше подивлюсь, що це за фірми.
Праця подешевшала на 50%, 9 компаній вказують, на 25% одна компанія, 23 компанії кажуть, що вартість праці не змінилась, вони скільки платили, стільки і платять. І 6 компаній вказують, що вартість праці подорожчала на 25%, тобто вони десь міняють трошечки валютний курс. Цікавий момент, як змінився період обороту продукції в днях. Тобто, що з складськими запасами і так далі. От 7 компаній, 17%, кажуть, що товар змили з полиці. Сильно пришвидшився період обороту. Для 11 компаній цей показник не актуальний, тобто ми на це не будемо звертати увагу. 2 компанії вказують на невелике пришвидшення оборотності. Ще 4 кажуть, що швидкість не змінилася, а от і 19, і 4, верніше, і 8 компаній, і 4 компанії вказують про те, що стали товар купувати гірше, або взагалі перестали купувати. Трошки в інакшому вигляді ми потім представимо цей графік, і тут також можна буде зробити висновки, в принципі. Так. Як змінився період обороту дебіторської заборгованості в днях? Цей показник, він є актуальний для рітейлу, не актуальний для рітейлу в основному, бо там продають за гроші, але для дистриб'ютора він є достатньо актуальний. Значить, оцих 19 не актуальні. Значить, 4 компаній кажуть, що почали платити краще, сильно пришвидшився. Невелике пришвидшення надходження платежів. Бачите, компанії все-таки декотрі стараються розплатитися ліпше. Платіжна політика клієнтів не змінилася. Тут 4 компанії. І от, що платять погано, це от і всі решта, хто жаліється у нас. От видовження періоду після оплат, відповідно. І результат. Кредиторка. Ця залежить від нас. До речі, тут для тих, хто не актуально, їх є менше. Відповідно. 8 компаній жаліються, що постачальники почали вимагати передоплати. Так? Відповідно. Значна частина постачальників почала вимагати передоплати 5 компаній. 4 постачальники не змінили умов оплат праці, а ми не змінили свою політику оплати. 5 компаній, ми стали платити своїм постачальникам дещо пізніше, термін нашої післяоплати зріс на 10-20%. Но є такі, які почали платити сильніше пізно на 50-70%, і таких багато досить, 19,5%. Є навіть такі, які перестали розплачуватись з постачальниками взагалі, зупинили термін передоплати, як ви бачите. Тепер політика по заробітній платі. Як вона змінилася? Тут треба дивитися на найвищі стовпчики. Бачите, дуже велика кількість компаній скоротила кількість працюючих, залишила лише ключових працівників. Далі є значна частина, які кажуть, ні, у нас нічого не помінялося так дуже сильно в даному випадку. Далі є ті, хто скоротили фіксовану компоненту зарплати більше, ніж на 30%, відповідно. Так, хто у нас там далі? Ті, що скоротили фіксовану зарплату приблизно 50-70%, і ті, хто просто виплачують зарплату пізніше. Далі є ті, хто не поміняли ставку комісійних продавцям фірми, відповідно. І тут уже решта менші показники. Так. Є ті, що скоротили фіксовану компоненту повністю. Так. Зменшили продажі, взагалі не використовували комісійні, відмінили комісійні, скасували бонуси, частково скасували бонуси. Можна подивитися, в принципі, різне процентне відношення. Тут при обробці даних ми дістанемо більше цікавих висновків. Як змінилася політика фірми в управлінні капітальними інвестиціями? Пам'ятаєте, капітальні проекти? От маєте 47%. Із опитаних, це є 20 компаній, терміново заморозили всі капітальні проекти. В даному випадку. Ще 7 компаній переглянули портфель проектів і призупинили неключові з них. 11% кажуть, що у них бізнес-модель, яка не робить актуальним ситуацію. У даному випадку, тобто виходить отака от штука. До речі, зараз цифри трошки поміняються, бо поки ми з вами розмовляли, прийшла 42-га анкета.
Так, тобто там цифри ще трошечки будуть змінені. Але то нічого, ще раз кажу, що подальші цифри ми ще будемо з вами додавати. Так? Як на воєнний час вплинув на грошові потоки вашого бізнесу? Так? От, що виникає? До речі, тільки одна компанія сказала, що грошей в компанії стало суттєво більше. Треба подивитися, може, то та, яка військову продукцію випускає. Так, там десь у нас був один респондент на той рахунок. Фактично, 38%. 38% навіть не дуже жаліється, дивіться, 16 компаній. Грошей стало трохи менше, але нам для ведення бізнесу вистачає, пишуть вони загалом. 9 компаній, 21%. Грошей стало менше для ведення бізнесу, не вистачає. О, то це найгірший варіант, які кажуть, і ми не можемо нічого з тим зробити. Далі просто кажуть, грошей стало менше, але акціонери допомагають, дофінансовують бізнес із власних заощаджень. Ну, тут також буде цікаво ще трошки більш детально подивитися, які галузі в даному випадку. Далі це є питання, які стосуються операційного менеджменту та логістиці. І, до речі, мої колеги Валентина Сахно, яка є тут зараз з нами, і Сергій Гвоздьов, мій колега багато років і викладач Київської школи економіки, вони, власне кажучи, самі більш активно прийняли участь у цих питаннях. Я тому детально не буду ці питання коментувати, колись мої колеги, можливо, самі, як то кажуть, розроблять результати, висновки і свій репорт скажуть в даному випадку. Я тільки отак от показую, хто готовий до евакуації. Це питання логістики постачання бізнесу. Не дуже народ жаліється на логістику. Те ж саме і з управлінням запасами. Так. Крос-навики працівників підприємства. Валентина, то вже ваші питання, правда? Оці от далі, котрі йдуть. Крос-навики працівників і так далі. Чи? Це питання Олени Хоменко. Вона в нас долучалась в цій частині. Ну окей, я тоді попрошу авторів їх гарно прокоментувати. Я не хочу просто бути людиною, яка паразитує на чужих питаннях. Ми зробимо аналіз, і я думаю, що... Зробимо детальний аналіз, але тільки ще трохи анкет підзбираємо, бо бачите, воно виявляє картинку, воно гарно виявляє картинку, але треба над тим попрацювати. У нас було питання, де можна отримати результати анкетування. Ми проведемо аналіз і за висновками будемо опубліковувати у нас на сторінці Facebook. Да, на сторінці Facebook то є раз. І друге, оскільки ті, хто заповнювали анкети, там є питання залишити свій мейл, то ми напряму ще відправимо і на мейл, там, де, ну, тих, хто залишив працю. Це обов'язково. Так, відповідно, щоб ви мали результати. Так, за потреби винаймати нових робітників підприємства, це робити 11 вкрай складно, 17 складно через потребу довго навчати, 10 підприємств кажуть, що легко наймати. Далі, ну, без коментарів, добре, просто показую, щоб відкривались відповіді. Контроль якості підприємства. Тут дрібні варіанти. Таке. Я так розумію, що ще й відеозапис є цього майстер-класу, так? Тобто, якщо щось... Так, звичайно, це все буде викладено. Народ захоче і зможе продивитися, фактично. Так, рішення для того, щоб ваші співробітники продовжували працювати в безпечних умовах. Отакий от варіант. Тепер зверніть увагу, лідерські навички, так, дивіться на найвищий стовпчик. Бачите, що потрібно вміти? Треба тренувати префронтальний кортекс. Як не крутись, а далі дуже важливо альтернативні плани, управління стресом.
емпатія, вміння працювати з емоціями, критичне мислення, управління розпорошеними командами. Так. Чи маємо процес заміни на критичних посадах? Рішення щодо навчання. Чи вміють керівники компанії приймати оперативні рішення в умовах невизначеності? За самооцінкою так, як ви бачите. Чиста і прозора інформація – це дуже важливо. Бачите, 16 компаній кажуть, що це сильна сторона їхньої культури. 46% 20 підприємств чесно визначають, що вони над цим працюють. Ну і є 5 підприємств, які визнають чесно, що є ще над чим попрацювати. Так, наскільки використовуються елементи корпоративної культури? Так, я дивлюся, тут 43 відповіді, але тут не зазначено чомусь варіанти. Значить, я пізніше подивлюся, що там є по відповідях, питаннях. А, наскільки активно використовуємо? 5 – це дуже активно, 1 – це мало активно. Так воно там виходить у нас з вами. Ну і особиста інформація тих, кого ми опитали. 43 відповіді, 62% жінки, 37% чоловіки. Чоловікам заповнювати анкети в облом буває дуже часто. Так? От, управлінська посада, все-таки це топ-менеджери по якості нашої вибірки. 8 – це власники бізнесу, 5 – це генеральні директори, і от один middle manager є. Ну, це така вибірка, може і невелика, але вона якісно з вищих рівнів управління. Вік людей, мода 46-50 років, і друга за нею група 41-45 років. Ну так, це по якості виборки відповідає. Це не є малий і середній бізнес в даній ситуації. Функціонал, в якому люди працюють. Ну, оскільки я просив членів клубу фінансистів заповнити ці анкети, то зараз домінує фінансовий функціонал, звичайно, відповідно. Але я думаю, що з часом це співвідношення зміниться, тому що ну, є ще деякі спільноти, по яких ми будемо поширювати цю анкету. Регіон проживання, от тут ми маємо з вами Київ, в більшості випадків Київська область, Рівненська область, Вінницька область, Дніпропетровська дуже активно представлені. Так? Ну і оскільки там далі насправді вже вказані особисті дані і фамілії людей, то я вже далі анкету прокручувати не буду насправді, так. Дякую всім тим, хто, власне, заповнив її. Також наперед дякую тим, хто цього ще не зробив, але обов'язково зробить на майбутнє. І тепер я готовий поспілкуватися в режимі питань і відповідей. Я так розумію, що трохи питань є в чаті, так, у нас з вами. Пане Михайло, ви насправді вже надали багато відповідей на ті питання, які приходили. Зараз от питання хочу зачитати від Валерії. Пане Михайле, як на вашу думку може вплинути відновлення імпортних операцій на макроекономічну стабільність України? Відновлення економіки, серед іншого, залежить від можливості імпортувати продукцію для виробництва навіть товарів першої необхідності. Ну, дивіться, насправді ми маємо валютний курс, який трохи підскочив у нас, так? З класичної макроекономіки ви пам'ятаєте, як воно впливає, да? Якщо послаблюється національна валюта, то росте можливість вітчизняного виробництва і експорту.
Но падає відповідно можливість імпорту. Тому я боюся, що цей валютний курс він в незначній мірі буде недобре впливати. Але я не думаю, що буде щось критично. Більше того, я розумію таку річ: через війну тимчасово припинились якісь класичні цепочки постачання. Більшість із них відновиться. Що не відновиться? Ну, не відновиться ті речі, які контекстно залежали від війни. Наприклад, не відновиться транзит нафти через Білорусь. Я не чекаю цього. Це може бути значна частина нашого імпорту, так? От, в даній ситуації. Ну, там ті всі цепочки, я не тільки думаю, що відновляться. Я думаю, що ми ще й будемо мати певні, як то кажуть, більш сприятливі умови до такої торгівлі, може кращі платіжні умови, може якісь скидки зв'язані з ціною. Чому? Тому що нас тепер асоціюють з країною, ну, ви самі розумієте, як нас асоціюють, так, в даному випадку. Я сподіваюся, що Україна від цього виграє, однозначно. Так, дякую. Так, інше питання, мені здається, що ми закрили, колеги, Я бачу учасники, тут можливо. Так, R&D, так. дослідження і розробки Да, пишуть. це ми. Research and Так. development. Це Так. вже в чатику ми все позакривали. Можливо, у вас ще є питання, шановна аудиторія. Давайте зараз у нас трохи є часу, можемо відповісти. Вероніка хоче запис. Доброго дня, Вероніко. Буде Радий побачити тут. запис це Буде буде. запис, звичайно. Окей. Пам'ятаю вас. Колеги, Євгеній та Артем, чи скажіть, будь ласка, чи в Фейсбуці є у нас питання? Так, мабуть, немає, бо немає дублювання. Тоді будемо дякувати, пане Михайло, за чудову можливість, за чудову нагоду з вами поспілкуватись. І дійсно багато інсайтів і багато прикладних речей, які я сподіваюся, що наші учасники будуть використовувати, застосовувати. Також хочу анонсувати, що на наступному тижні ми будемо проводити вебінар по роботі із травмою для керівників і для безпосередньо команди. Будемо йти з цього боку. Також у нас передбачається вивчення, ми вже вивчаємо питання і проблеми, які пов'язані із релокацією бізнесу. Будуть у нас дослідження з цього приводу, будемо опубліковувати і наше напрацювання. Бачу багато коментарів, подяки. Я також до них приєднуюсь. Пане Михайло, дуже вам вдячна. Дякую велике, друзі, вам всім. Хочу, як то кажуть, може навіть трошечки вибачитись. Знаєте, я також ніколи не жив в час війни. І для мене ця тематика так само є по-своєму новою, несподіваною. Є якісь гіпотези, про які ти думаєш, а життя потім вносить свої корекції. Більше того, може, я зараз не все виявив, або не все так гарно структуровано, як я переважно від себе вимагаю, показав. Так? Ну, я думаю, ми з часом просто це відшліфуємо, і це буде також частина знань, які. Можливо, варто знати, але дай Боже, щоб вони не пригождалися нам в майбутньому. І вірю в нашу перемогу. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Всім гарного вечора. До побачення.